Закарпаття Обленерго зробило Хущині особливий подарунок. Мова про адмінбудівлю Треблоріцької ГЕС у Нижньому Бистрому, яку Обленерго передало у спільну комунальну власність територіальних громад селища та сіл Хуського району. У прошлому році керівництвом прийнято рішення передати адмінбудівлю Треблоріцької ГЕС в підпорядкування школи-інтернат. Я думаю, в подальшому вони зможуть в цій школі-інтернат або відкрити дошкільні навчальні заклади, або садочок, або використовувати її як перші п'яті клас, ну, під школу. Тож у перспективі споруду можна реконструювати під дитячий садок, якого у селі нема. Вона вже майже готова до експлуатації. Тут оновлено фасад, замінено покрівлю, вікна та систему опалення. Всередині усі приміщення відремонтовані. Є санвузли, приміщення під харчоблок та їдальню. А неподалік знаходиться й паркова зона. Це приміщення є повністю капітально відремонтовано із усіма необхідними вимогами, будівельними, нормами, санітарними і тому подібне. Єдине, що потребується від нас, це прийняти на баланс відповідний об'єкт, прийняти рішення про утворення в подальшому на баланс на базі того об'єкту дошкільного навчального закладу із закладенням необхідних фінансувань і тому подібне. Як на мене, це прекрасний варіант. Наприкінці липня районні депутати прийняли на баланс району подаровану будівлю. Будівля, яку нам передає Закарпаття Обленерго, це будівля управління Треблоріцької ГЕС. Зараз у них була можливість перевести апарат управління із цієї будівлі безпосередньо на Треблоріцьку станцію. Вони зробили таку передачу. Це, я рахую, що досить хороший і благодійний жест. На останньому ж засіданні сесії Хуської районної ради керівники району вручили начальнику гідроелектростанції підписаний акт прийняття передачі. Щодо цільового призначення приміщень, то поки його не визначили. Однак досі всі схиляються до думки, що тут буде дитсадок. На теперішній час я дуже радий, що акт уже підписаний. Ми можемо офіційно приступити до того, щоб передати цю будівлю у школі-інтернат, і щоб діточки нарешті могли навчатися в теплих, комфортних умовах, розвиватися, вчитися. Поки що директор школи розглядає там дошкільний навчальний заклад, але інвестори навіть обіцяли, що долучаться до того, якщо йому потрібно буде щось укомплектувати, щось доробити, провести якісь ще додаткові ремонтні роботи, вони навіть готові прийняти в цьому участь. Тож вже зовсім скоро у громади Нижнього Бистрого з'явиться такий необхідний селу об'єкт.